я даже считаю, если будет сейчас референдум на Востоке, он не будет честным, потому что вся власть старая, она осталась там. Поэтому сейчас, в данный момент, этот вопрос рассматривать нельзя. Просто тогда, когда уже произойдет люстрация, вот тогда после того можно рассматривать этот вопрос. В принципе, референдум о расширении полномочий – да, но не референдум о федерации. Потому что федерация – это будет продолжаться раскол, и так дальше будет продолжаться раскол, мое мнение. Потрібно, але по яким питанням? Я не знаю, які там питання піднімаються. Я думаю, що багато людей на Сході самі не знають, по яким питанням підіймається той референдум. Вони просто стоять, тому що так сказали, треба стояти, і скорше за все, що гроші там проплачені. А по яким питанням підіймати референдум, я без поняття. Ні в якому разі. Тут розорвуть державу, кожен царьок буде на своєму місці. Кожен буде собі думати, от як пан Ледида був царьок і так далі. Кожен буде хотіти бути царьком. Місцевий референдум повинен загально національний. Якщо проводити якісь такі виняткові, які невідомо кому там, це не потрібно. Це потрібно. Повинні бути загальні, які турбують основну масу людей. От тоді можна провести референдум і так далі. Все тільки не в цей час, коли зараз все кипить, бурлить, проводити референдуми. От ми бачили, який результат, коли провели під дулами автоматів в Криму референдум. Це ж пародія на референдум, розумієте? Всі ніхто цей референдум не визнав практично в світі, але вони зробили, бачите, що зробили. Не знаю, мабуть, якщо люди требують, мабуть, треба. Ні, категорично ні. Україна єдина, як кожен буде проводити референдум і жити своїм розумом, все-таки повинна бути влада і владний розум, розум, який би керував всіма. Кажуть, я вищий розум над нами і має бути у влади розум. Дай Боже, щоб він її мав. Ну, людям потрібно давати слово, але на рахунок політики, то я думаю, що не потрібно аж так наперед забігати і давати людям настільки волі. Це мінус для країни, але якщо вони чесні і люди виявляють свою думку, тоді варто.